Вітаю, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Наші кореспонденти поспілкувалися з житомирянкою Анною Піонтківською, мамою трьох дітей, які не мають щеплень від кору. Діти ходять до Житомирського навчально-виховного комплексу номер 34. Нагадаємо, з 11 лютого у Житомирі дітей не допускають до навчальних закладів без довідки про отримані профілактичні щеплення. Ми сьогодні вирішили залишитись вдома, але це питання ще вирішуємо, як надалі нам бути. А чого ви проти щеплення? Першої дитини на початку народження її були протипоказання, бо родова травма була, і я утримувалася перший рік, а потім ми дуже розмірковували з чоловіком, що, напевно, при таких умовах, яких ми живемо зараз в Україні, краще і безпечніше утримуватись, ніж брати на себе всю відповідальність і робити ці щеплення. Це наше рішення, і я вважаю, що його мають теж поважати, і що моя дитина теж має право на освіту, не дивлячись на те, що вона не щеплена. У нас всього 320 дітей, із них 103 учні других, четвертих класів, і із них тільки троє не щеплених. І сьогодні цих трьох дітей, яких немає щеплені, вони не відвідують навчальний заклад. Департамент освіти розробив форми навчання, це індивідуально, екстерно і дистанційно, про що було розказано і батькам на батьківських зборах. Ну, вони обрали дистанційну форму навчання. Вони будуть приходити брати у вчителів які уроки, теми і будуть самостійно працювати. Важко уявити це дистанційне навчання, тому що ніколи з таким не спіткалися, і мені здається, що це не вихід із ситуації. Я не знаю, як це так поставити в такі умови, наприклад, такі сім'ї, як ми, які ніколи не робили щеплення. Якщо я до цього не робила, і зараз за таких примусових дій, я теж вважаю, що це не вихід із ситуації. Ми живемо в вільній країні, демократичній, і ми маємо вирішувати ці питання більш лояльним шляхом, а не примусовим таким. Тут дуже двояко. З одної сторони, якщо дивитися в лоб на цю ситуацію, це порушення права на освіту, а я з другої сторони, органи місцевої влади мають право регулювати там певні питання місцевого значення. Тобто їхня профільна компетенція дозволяє їм встановлювати такі правила. Ніхто не позбавляє дітей права на освіту. Але якщо говорити про право на охорону здоров'я не тільки цієї дитини, а й дитячого колективу, то воно, звичайно, превалює над правом на освіту. Є закон України, який передбачає, що діти до закладів мають прийматися з наявністю щеплень згідно календаря щеплень. Якщо, наприклад, дитини є протипокази, або вона нещодавно перехворіла, наприклад, на той же грип чи ОРВІ і на даний час не може робити щеплення, то в цьому випадку лікар, педіатр дає відповідну довідку про те, що термін проведення щеплень перенесено на певний невеликий період. Звичайно, що таку дитину ми також допускаємо, але слідкуємо за дотриманням ось цього календаря щеплень. Якщо дитина просто не щеплена і батьки вважають, що вони робити цього не будуть, то ми не можемо наражати на небезпеку щеплених дітей і тих, які мають протипокази, і тому пропонуємо таким батькам і дітям інші форми навчання. Про форми навчання для дітей без щеплень розповіла представниця департаменту освіти в місті Раїса Кошевич. Перша форма індивідуального навчання, яка організовується уже давно, до речі, в місті Житомирі. А хто має право скористатися такою формою навчання? Перше, це має бути усвідомлене рішення і бажання батьків. Разом з тим має бути підстава. Це відповідна довідка ЛКК, яка дається на основі прийнятого рішення по тій чи іншій хворобі. В чому суть цього навчання? Діти, навчаючись за такою формою, можуть здобувати освітні послуги як вдома за бажанням батьків, за відповідною заявою, так і в освітньому закладі. На індивідуальній формі навчання в школах, в закладах загальної середньої освіти навчається десь біля 200 учнів. Друга форма навчання – це форма навчання за екстернатом. Це форма, коли дитина не відвідує навчальний заклад майже цілий рік. Батьки пишуть заяву, дитина отримує від педагогічного працівника домашні завдання, контрольні роботи,
різні консультації надає. А в кінці того чи іншого класу дитина пише контрольні роботи і отримує відповідний документ, тобто табель, якщо це клас перехідний, свідоцтво про завершення закінчення 9 класу або атестат про закінчення 11 класу. За формою екстернат в місті Житомирі вже навчається понад 30 учнів. Що стосується третьої форми – дистанційне навчання. Абсолютно нової для міста Житомира. То це та форма навчання, коли дитина спілкується з педагогічним працівником через комп'ютер, через інші інформаційні технології. Звичайно, це, як правило, режим онлайн. Така форма спілкування може бути як синхронна, одночасне спілкування з дитиною, а може бути заочна асинхронна. В кінці року має бути якась підсумкова атестація навченості дітей, якісь мають бути результати учневі. І така дитина може теж отримати відповідний документ, чи то табель, чи то свідоцтво, чи то атестат про загальну середню освіту. Для того, щоб не було ніяких порушень для дітей, ми запропонуємо батькам такі три форми навчання. Ми надіємось і віримо, що ця міра, такі заходи будуть тимчасовими. 518 учнів 8-11 класів Житомирської гуманітарної гімназії номер 23 з 18 лютого навчаються у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Нагадаємо, 24 січня у Житомирській гімназії номер 23 в одному з класів зі стелі під час уроків впала балка. Нині учні розділені по навчальних корпусах. Прописали. Виконувати можна не по порядку. Ви бачите, у вас є задачі. Нам трошки незвично, але в принципі ми призвичаємося до нових умов і ми думаємо, що це дуже хороший досвід, так як ми скоро станемо студентами. Важкувато, але я думаю, треба десь тиждень, щоб звикнути. Але пара – це взагалі зручно. Зручно тим, що, наприклад, сьогодні ми маємо пару фізики і більше на тижні її не буде. Морально трохи було незвично, але аудиторії, які нам виділили, чудові, достатньо великі, всі класи розміщені, забезпечені повністю матеріалами. Єдина незручність – це те, що в мене уроки або пари вже в різних корпусах. Але 10 хвилин перерви вистачає, щоб перейти з одного корпусу в інший. У нас навчаються 4 класи 11-х паралель. Ми для цього виокремили їм 4 дуже світлі, дуже гарні, обладнані повністю всім аудиторії. Дуже зручно, тому що наші студенти йшли би в школу, а так декілька студентів залишилися у нас. Вони проходять практику саме в стінах нашого інституту. Школярі навчаються у нас, вони локалізовані на першому поверсі, на другому поверсі в деканаті. У нас виокремлено місце, де можна залишити і журнал, відпочити вчителям. Учні і студенти в корпусах займаються по однаковому робочому графіку, тобто розклад дзвінків абсолютно однотиповий, тому жодного впливу на освітній процес немає. Ми зробили на другий семестр графік навчального процесу, який чергується з практиками, і таким чином зробили комфортні умови і для своїх студентів, і для учнів 23-ї школи. Ми сьогодні говоримо про експеримент, педагогічний експеримент в рамках навчально-виробничого комплексу. Якщо місто надасть нам освітню субвенцію якось для розвитку університету, ми її візьмемо. Зараз проводяться розрахунки і уточнюються розрахунки університету імені Франка і нашим департаментом освіти. Коли вони будуть кінцево сформовані, ми будемо їх презентувати депутатам міської ради і, звичайно, що просити перерозподілити субвенцію на університет. Ми будемо перераховувати кошти за комунальні послуги, за ті кабінети і за ті площі, які будуть займати наші діти. За словами ректорки Житомирського державного університету Галини Киричук, учні 23-ї гімназії навчатимуться в стінах університету до кінця навчального року. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини ЮА Житомир. 2 золоті, 3 срібні і 1 бронзову нагороди здобули житомирські вихованці спортклубу «Динамо Характеристик» на чемпіонаті України з рукопашного бою серед школярів, який відбувався 17 лютого в Києві. Про це нам розповів голова обласної федерації з рукопашного бою Леонід Українець. Наші кореспонденти поспілкувалися з трьома чемпіонами з Житомира.
Я займаюся цим видом спорту з 5 років і обрав його, тому що мені подобається цей вид спорту, ну, як рукопашний бій, що там битись треба. Ну, він розвиває мужність, силу і дух. Останній суперник був хороший противник. Я трошки хвилювався, але все-таки виграв його. Додавали ще додаткову хвилину, тому що були рівні сили. Ну, я якось виграв. Чемпіонат України в мене вже четвертий. У мене було не дуже багато помилок, але були. Так як вони займалися, як вони стремилися до цього, то, звісно, вірили тільки побіда. Я почав ходити на рукопашний бій, тому що в дитинстві мене побили, я хотів стати сильніший і отомстити. Далі мені понравилося, я почав їздити на змагання, займати призові місця, мені це дуже понравилося. Були програші, були сльози там були, переборов свій страх і почав займатися далі. Неважливо, чи ти програєш, чи виграєш, головне – участь і щоб побачив свої помилки. Золото мені вийшло за те, що я побився, скільки, 5 бойов, і останній був дуже важкий. Мені зробили, хотіли больовий зробити, але я терпів, суддя не встановив і перелом. Емоції, що можна словами їх не передати. Саме головне, що я був гордий, що мій син здобув перемогу. Це була дуже нелегка перемога для мене, тому що в моїй ваговій категорії виступало 9 учасників. Моя вагова категорія 65+ кілограмів. Я отримав досвід та велике задоволення від цього чемпіонату. На чемпіонаті Європи я отримав перше місце. Це була не дуже легка перемога для мене. На цьому чемпіонаті України були складності, були не дуже легкі суперники, але я їх переміг. Далі я маю планувати їхати на чемпіонат Європи в Польщі та потім їхати на чемпіонат світу в Чехії. Це наполегливість сина самого до займання спортом і виконання тих основ, які йому задає тренер. Тренування проходить три рази на тиждень, по 2 години, і додатково ще працюємо і в домашніх умовах. На змаганнях зібралося більше 600 учасників. Це майже всі області України. Це дуже велика кількість учасників, тому що у вісових категоріях було по 40, по 50 чоловік. Нашу область представляло 3 спортивних клуби. Одну безпосередньо я возив команду від «Динамо Характерник». Із 10 наших вихованців 6 чоловік вибороли золоті, срібні і бронзові медалі. У нас буде у Польщі чемпіонат Європи, і ми в складі збірної у кінці квітня будемо їхати на Польщу, а потім вже в кінці травня будемо їхати в Чехію на Кубок Європи. У кінотеатрі «Україна» відбулася презентація кінострічки «Чорний козак». Фільм створений за мотивами казки Сашка Лірника про вдову Ганну Шулячку, чорного козака і страшне закляття. Історичну картину у жанрі фентезі знімали упродовж 10 років. Режисер і актори працювали безкоштовно. Гроші від продажу квитків будуть спрямовані на лікування учасників війни на Сході. Це ігрове художнє кіно, така, знаєте, фентезі, драма про кохання, містична, в такому плані. Але, з іншого боку, це казка. Це фільм, створений за мотивами казки Сашка Лірника. Казка є така про чорного козака, вдову Ганну Шулячку і страшне закляття. Так от, за мотивами цієї казки, тобто це не є екранізація цієї казки, але за її мотивами от вже придумувалися сцени, сценарій і знімався фільм. Якщо будете дивитися перші титри, там буде перший народний український кінопроект. Ми його не позиціонуємо чисто як професійний, але і не аматорський, тому що тут там різні люди і від кіно, і які дуже далекі від кіно. Але вони об'єднали свої зусилля і вирішили створити такий фільм. Ловкий козак. Є характерний.
Не бійся. Головне, не боятися. Вони нас не бачать. Я їм очі відкрию. Коли почитала сценарій, саме те, що це українська тематика, і те, як він був написаний, видумала, що люди вони відчувають, про що вони знімають, вони це хочуть знімати. І я вже було певне бачення режисерське, тому що це був такий літературний сценарій. Це більше показана саме Україна, якийсь український дух, український характер, воно в всьому, і в героях, і в якихось, і в обстановці, і в костюмах, і в піснях, музиці. Якихось звичаях, які описані. 10 років тривала робота над фільмом, так? Так. А чому так довго? Тому що, по-перше, знімалися люди не за гроші, і якщо запрошували операторів, то коли оператор міг, коли могли зібрати команду, тоді знімали. Потім, коли вже була відзнята більша частина матеріалу, то потрібні були гроші на те, щоб його на постпродакшн, щоб довести до кінотеатру, власне, саме підготовка фільму до показу в кінотеатрі, вона зайняла найбільше грошей, це найбільша сума. Мені здається, українське кіно, воно неймовірно самобутнє. Дивлячись його, іноземець, він може зрозуміти, як живе українець, чим він живе, які у нас традиції. Кіно завжди показує Україну з самого позитивного боку, що дуже важливо для того, щоб до нас приїжджали, щоб ми були туристичною, багатою країною. На цю годину це вся інформація. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 19 лютого, у Житомирі та області очікується ясна погода. Опадів не прогнозують. Вітер західний – до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі – від 0 до плюс 2 градусів тепла. В день – 3-4 градуси з позначкою плюс. У Житомирі вночі очікується від 1 до 3 градусів вище нуля. В день – 6 градусів із позначкою плюс.